Рання весна у Львові в Шевченківському гаї, 8 березня. І перед день дня народження Тараса Григоровича Шевченка, пророка нашого. Так жилося тоді в його часи. Без пральок, не в поверхівках, без газу і без води, але жилося. Не тополю високою вітер нагинає. І церкви були особливі. Оту церкву сьогодні я називаю Іванкіна церкву. Моя найкраща коліжанка, так і навіть найдорожча, своїм чоловіком брали тут шлюб. Та церква діюча і особлива. У морі втопити, що не даєш мені досі ні з ким полюбитись, бо дай тобі доле. А все ж ляжеш, як і ми, присядь на камені біля нас та відпочинь, зірви билиночки, розкажи, ні, розваж над долями. Ми вдома, а ти в гостях. Подумай про себе. І не знатиму, ой, мамо, страшно дівувати. Увесь вік свій дівувати. Ні з ким не кохатись, бо дай тобі доле. Та хатка так само незвичайна. Тут була школа, тут є ще сьогодні школа. Сьогодні шкода, вона закрита. Погода, холодно, людей мало. Зайти всередину не вийшло. Бо дай тобі доле у морі втопити, що не даєш мені досі ні з ким полюбитись. Пасіка, села Основода, Роздняківського району Івано-Франківської області. Ура! А отой ковальчик я смішно називаю «Мертві бджоли не гудуть». Пасіка, і знову холодно. І знову рання весна. Де ж ті бджоли? Не тополю високою вітер нагинає. Дівчинонька одинока долю зневажає. Подай тобі доле у морі втопити, що не даєш мені досі ні з ким полюбитись. Подай тобі доле у морі втопити, що не даєш мені досі ні з ким полюбити. Ні з ким полюбити. Вирощували, збирали і робили, а потім пили вино. А ти мені нагадуєш, що це
А оті біленькі облуплені хати мені зовсім асоціюються з Тарасом Григоровичем. Стояла, згадувала той його вірш «Біленькі хатки повалялись». І чомусь тяжко, напевно, купа часу пройшло, не пам'ятаю. Чи ти, діточок, непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала. Малих діток доглядала. Пише перша глава для Біблії. Коли із яблуні зривала Єва місяць, у раї збунтувались виногриві леви. Адамові сини по світі розійшлися, здвигаючи міста і тереми для Єви. Забута земля під дощами, під оловом рудого неба. Фраза мені сподобалася. В жалобі мого серця сьогодні народився Бог. Якось так. В жалобі мого серця. Дивися, тато, мама і дитинка. Алея Богдана Ігора Антонича. Так само поет. Сьогоднішній. Пише гарно, але важко. Не завжди розуміється. Коли ніч є чорна, життя важке, не наче жорна, а серце з болю мліє, приходиш ти на ім'я. А ще в Шевченківському гаї є кузня. І знову діюча кузня. І знову живий і справжній коваль. А поряд з кузнею є кухня, козацька кухня, отака швиденька і смачненька. Хочете узвар страв? Будь ласка. Хочете кулішу? Так само. А ще якісь навмисні козацькі страви. Такі справжні, справжні. Ну, смачну. Козацька дівка найкраща на Україні. Щоб вийти з кузні спрацювати. Ви попробували. Добре, Юша. І підкріпитися.
А ще на мій великий подив ми тут в Шевченківському гаї натрапили на озеро. Спочатку, коли я побачила у тамтих качечок і лебедя, я чомусь за них дуже налякалася. Холодно, і вода здається брудною. А далі я була не права, ви побачите. Така зовсім коротесенька прогулянка Шевченківським гаєм. Він потребує більше часу, він потребує більше уваги, він потребує гарнішої погоди. І він потребує більше людей. А вірші Тараса Григоровича Шевченка, покладені сьогодні на музику, звучали на протязі фільму. Будьте здорові! І приходьте в Шевченківський гай, ви не пожалкуєте, він красенний.